Волонтерський центр «Територія гідності», створений з перших днів повномасштабного вторгнення, допомагає українським військовим, які знаходяться в зоні бойових дій, їх родинам та переселенцям. Робота центру полягає в забезпеченні військових всім необхідним – від дрібних засобів гігієни до дорогих приладів нічного бачення. Я переселенка з Донецької області Покровського району. Приїхала сюди в апрелі 2022 року. Попала сюди в центр випадково, прочитала об'яву. Мені це дуже потрібно на той момент, ну, в принципі, як і зараз. То я дуже вдячна цьому центру, всім людям, що тут, всім дівчатам. Це така підтримка свого роду і вдохновлення. Я бачу, що я роблю, що я потрібна. Бачу вдячність хлопців. Ми допомагаємо всім, хто звертається до нас. Стараємося, дівчата прикладають всі зусилля. Буває таке, що всі додому йдуть, треба срочно. І всі остаються, дівчатки, всі остаються, залишаються. Поки ми не зробимо, ніхто додому не йде. Тобто, ну, буває таке, що різко, срочно треба, то залишаються усі тоді. Хлопці телефонують, виходять на нас, тому що це робить вже, як, мабуть, як циганське радіо. Вони кажуть, що є такий центр і допомагають безкоштовно все, і хлопці хлопцям, і виходять на нас, дзвонять і передається все, що їм потрібно. Все, що вони замовляють. Шиються плащі, на плащі дуже у нас великий спрос, ну, плащі, тканина стоїть на плащі дуже великі кошти. І ми дуже надіємося на те, що як пройде ярмарка, що у нас ми назбираємо кошти іменно на плащі в основному. З цього року у нас в цій колоді виходить 36 плащів поншо для хлопців. Вони дуже задоволені, він закриває від сонця і від дощу, дуже практичний і дуже зручний, він маленький, упаковується і дуже комфортно себе хлопці почувають. Так? Ми збираємо постійно на цю тканину. Ага. Да, вона коштує 7 тисяч, і ми збираємося вже п'ятий тюк. Так що, отакі дівчата у нас молодці. У волонтерському центрі трудиться в середньому більше 10 осіб, які щодня, не шкодуючи власних сил, терпіння та коштів, роблять добру та безкорисливу справу. Долучаються до їх роботи і жителі мікрорайону. Хлопчик біг по вулиці, ось передав малюнок для наших хлопчиків на передову. Сьогодні він поїде до хлопців. Я думаю, що хлопці будуть з цього радіти. Дівчата дуже наші багато роблять теж для хлопців, для наших, які на передовій. Сітки постійно ми, постійно при першій потребі. Да, при цей, знаєте, я думаю, стільки кілометрів ми зробили сітки. Я... Напевно, кілометрів більше 300 вже наші дівчата дуже сплели сіток волонтери. Тому велика подяка, шана таким, да, таким людям дуже, да, поклоняємось ми перед ними. Вони працюють, ці люди, безкоштовно. І ще з дому несуть, знаєте, і ще і своїм пожертвують, сюди принесуть. Ну, отакі в нас люди, ось такі в нас круті волонтери. Дівчата-майстрині з волонтерського центру виготовляють патріотичні вироби та поробки в стилі етно. Шиють робочі рукавиці, нижню білизну, плетуть сітки та кікімори. Заняття для себе тут може знайти кожен, адже рук зазвичай не вистачає, а роботи вдосталь. Дивіться, бандани, балаклави, ну, да, білизна для хлопців. Ще тут ще бафи. Це все дівчата нашили своїми ручками. Так. На комарники, ось дивіться. Стільки тут дуже багато різних речей, які потрібні для хлопців. Ось дивіться, ось такі речі. Це ось такі хлопцям, да. Так, це такі речі. Це на госпіталі. Це на госпіталі. Чата шиють у нас сітки. Ось дивіться, навіть, бачите, кишенькою. Да, там листи хлопцям пишуть. І пишуть рукавиці для хлопців. Робочі рукавиці. Ті, які кабанчики хлопці носять, знаєте, що це такі, які риють окопи, щоб не було в них мозолів, щоб вони захищали свої руки. Ось рукавички такі, вставляємо сюди, є із повного джинса. Якщо є отаке, це така дуже рідкісна тканина, кого є, то це нам принесли, жіночка принесла, це такі ми відшиваємо, це принесені. Я б хотіла звернутися до, все-таки до людей, які хоч якимсь чином дотичні до сіток, які можуть це виготовляти. Дуже прошу, люди, робіть це. Це величезний захист для наших воїнів, тому що не вистачає. Не вистачає цих сіток. Замовлення нам прийшло на 30 сіток. Ну, не можемо ми зробити їх
30, тому що потрібна допомога. Ми просимо уклінно вашої допомоги. Потрібні і руки, потрібні і майстри, потрібні і тканина, з якої ми будемо це виготовляти. Волонтерський центр «Територія гідності» знаходиться в приміщенні колишнього ліцею по вулиці Незалежності, що навпроти Сільпо. Закликають до їх роботи долучатися всіх охочих. Дякую я особисто і весь мій колектив міському голові та депутатському корпусу за те, що вони надали нам приміщення, в якому ми можемо і працюємо на сьогодні. І можемо працювати. Дякую. Цими вихідними у неділю 13 серпня об 11 годині біля волонтерського центру «Територія гідності» небайдужих смілян та гостей міста запрошують на ярмарок продаж. Містяни зможуть долучитися до майстер-класу з плетіння маскувальних сіток та кікімор, придбати сувеніри та мистецькі поробки, оглянути виставку трофеїв з зони бойових дій, поласувати смаколиками. Всі зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Приходьте, донатьте, допомагайте. Наближаємо перемогу разом.